Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». Росіяни відчувають дуже серйозні проблеми з вчасним постачанням всього необхідного для окупаційного контингенту. Пошкодження на Чонгарському мосту, де стався вибух, дуже серйозні. Це ускладнює військову логістику окупантів. Вже декілька колон розвернули, деякі танки під водою, мости виведені з ладу. Більше розповів інтерв'ю та СНВ військовий експерт, полковник ЗСУ Владислав Селезньов. За його словами, тепер щонайменше на 100 кілометрів довше весь маршрут автомобільного транспорту, в першу чергу військового, того самого, що перевозить вантажі, для того, щоб забезпечити потреби російського групування військ, що діють на півдні Запорізької області. Експерт розповів, після часткового руйнування мосту через Чонгар росіяни відчувають дуже серйозні проблеми з вчасним постачанням всього того, що необхідне для російського окупаційного контингенту, який діє на півдні Запорізької області. Звісно, що дороги на півдні Херсонської області, а саме ними пролягає новий маршрут, знаходяться в незадовільному стані. Це, зазначив Селезньов, певною мірою сповільнює російську військову логістику, призводить до зволікань з поставками всього того, що необхідно для потреб російських окупантів, що діють зараз, ведучи бойові дії в стратегічній обороні. З приводу того, коли ЗСУ можуть ударити по Кримському мосту, експерт зауважив, що, на його думку, українські сили оборони діють максимально раціонально. Вони готують поле майбутньої битви для того, щоб ми мали максимальну перевагу під час ведення активних контрнаступальних дій. Нам потрібно безпосередньо на тих ділянках фронту, де ми проводимо контрнаступальні заходи, максимально вихолистати бойовий потенціал путінського війська. Зробити це, вважає полковник ЗСУ, можна шляхом знищення ворожих арсеналів з боєприпасами, знищення артилерійських систем, систем протиповітряної оборони, командних пунктів та пунктів управління і зв'язку ворога, відповідно шляхом знищення ворожих логістичних та комунікаційних об'єктів. Саме це призводить до руйнації бойової потужності путінської армії. Відповідно, це створює перевагу для українських сил оборони, які діють в контрнаступі. Що ж, звичайно, що Чонгарське місто не єдина ціль. З часом ми будемо бачити аналогічну ситуацію з Кримським мостом. Питання в тому, наскільки питання ударів по тому чи іншому мосту прописано і визначено як основні цілі у системі контрнаступу, який зараз відбувається, бо пріоритетність цілі визначається Генеральним штабом. Отже, ми можемо говорити про те, що було виявлено якісь потужні військові колони або військовий шлях, на якому всі росіяни закцентували увагу для поставки своїх збройних сил. Цей удар вплине на логістичні схеми росіян, тому що будь-яка армія діє як єдиний організм, і знищення одного ланцюжка поставок впливає на інші. Так, це не єдиний логістичний шлях, але у такий спосіб ми порушуємо комплекс поставок. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!